В Україні дуже багато плюсів. Смачна їжа – плюс. Високий сервіс – плюс. Красиві люди – ну, як мінімум я. Теж плюс. А якщо купити українського борошна чи сукню бренду з Харкова, або, ну не знаю, вули класноруч вирізаний з дерева на Волині, то в середньому 40% коштів повернеться в бюджет країни. А це плюс забезпечення армії, плюс обладнані лікарні, плюс затишний громадський транспорт, плюс робоче місце для водійки Олі. Плюс, плюс, плюс. Бо коли купуєте українське, плюсуєте своє.